Ви абсолютно слушно зауважили, що друга справа стосується так само цього планомірного характеру. Ну, ми можемо вважати це і як злочини проти людяності, фактично. Може бути кваліфікація так само з ознаками геноциду, тому що тут виключно йдеться про або об'єкти, які становлять культурну спадщину, це можуть бути школи, це можуть бути якісь інші культурні об'єкти, це об'єкти енергетики. Власне, це намагання поставити Україну на коліна зимою 2022-2023 року і примусити капітулювати через брак електричної енергії. Це і, називається власне, створення нестерпних умов. Там, якось створення таким нестерпних умов, так. І, власне, це не були воєнні об'єкти в жодному випадку. І типова терористична тактика через терористичні дії або такі жорсткі дії по відношенню до цивільного населення, яке розглядається в якості заручників, примушувати державу, проти якої воюють ці терористи, погоджуватися на такі умови. І в цій ситуації справді є дуже багато категорій заявлених об'єктів, які Росія знищувала цілеспрямовано. Яскравими є знищення навіть тих же самих бібліотек українських, є з унікальними колекціями зібрання, які на сьогоднішній день або розкрадаються, або знищуються через те, що вони справді містять українську ідентику і вони властиві саме якраз українському процесу навчання, якщо йдеться про навчальні заклади або ж українській культурі. Тобто це знищення цілеспрямоване фактично української культури, яке так само окремо повинно розглядатись, але найбільш, мабуть, вагомими і зримими будуть саме застереження або вивчення ситуації з об'єктами на критичну інфраструктуру. Передовсім це ці розподільчі станції електромереж, по яким била Росія, по теплоелектростанціям, які так само були мішенню і об'єктом бомбардувань, і інші об'єкти енергетичні. Я вже не кажу про те, як відбувалися напади на атомні електростанції, ту ж саму Чорнобильську атомну електростанцію, Запорізьку в Енергодарі, яка й на сьогоднішній день є фактично об'єктом ризику і жонглювання з боку терористів, якими є росіяни, і, власне, не піддається регулюванню з боку міжнародної незалежної якоїсь структури. Це є проблема, і я думаю, що світ повинен так само вирішувати це в глобальному масштабі, не кажучи вже про те, що це буде розглянуто як окремий вид воєнного злочину.